Дивіться, у фактах знову маємо високі цифри заражень ковідом. Понад 34 тисячі за добу. Навантаження на сімейних лікарів зросло в рази. Україна готова дати відсіч у разі повномасштабного вторгнення. Дивіться аналіз свободи слова. Водночас на фронті поранено одного військового. Найближчі дні будуть вирішальними у питанні деескалації. Кремль вимагає виконання мінських домовленостей за російським сценарієм. Подробиці зустрічі Макрона та Путіна. Також у фактах. Територіальна оборона запустила власний сайт. Наші айтішники найкращі у світі, та країні не вистачає реставраторів. Починайте ранок разом з нами. Моє вітання на ІСТВ «Час новин». Головні ранкові факти вівторок. П'ятеро людей постраждали в аварії на в'їзді до Дніпра. На Криворізькій трасі зіткнулися три автівки. За попередню інформацію, «Лексус» їхав у бік Кривого Рогу, почав розвертатися в недозволеному місці і застряг у багнюці. Водій «Рено» зупинився, аби допомогти. В цей час третє авто «Тойота» влетіло в дві машини. Її водій постраждав найбільше. Рятувальникам довелося вирізати його з металу. На місце прибули швидкі. З травмами різної тяжкості усіх водіїв та двох жінок-пасажирок госпіталізували. За минулу добу російські окупаційні війська 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Внаслідок обстрілу один військовий дістав поранення. Нині воїн перебуває в лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. Бойовики вчора порушували режим тиші біля Пісків, Південного, Невельського та Водяного. Найманці відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Від початку доби нових обстрілів поки не зафіксовано. Сьогодні до Києва прибуває президент Франції Еммануель Макрон. Це буде перший приїзд французького лідера в Україну за 24 роки. Напередодні Макрон зустрічався у Москві з російським президентом Володимиром Путіним. Намагався переконати його відмовитися від агресії проти України. Одразу після зустрічі Макрон заявив, що найближчі дні будуть вирішальними у питанні російської деескалації. Це залежатиме від переговорів і консультацій зі Сполученими Штатами, НАТО, європейцями, а також від зустрічі з президентом Зеленським, зазначив Макрон. Путін продовжив наполягати на виконанні мінських домовленостей на його умовах, причому робив це відверто зневажливо. Ну, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавица, надо исполнять. По-другому не получится. Значит, не хотят напрямую разговаривать с представителями Донбасса. Ну, там записано прямо, такие-то вопросы будут обсуждаться и согласовываться с представителями этих территорий. Ми просуваємо нормандський формат для повної імплементації мінських угод та вирішення конфлікту на Донбасі. Остання зустріч радників президентів у цьому форматі допомогла зберегти підтримку всіма сторонами припинення вогню. І ми хочемо скористатися цим моментом, щоб зробити конкретні кроки вперед і продовжити втілювати ці домовленості повною мірою. Єдність Заходу у протидії російській агресії щодо України. Такою була головна тема переговорів у Вашингтоні між американським президентом Джо Байденом і німецьким канцлером Олафом Шольцем. Зокрема, сторони одностайні, якщо Кремль розпочне нове вторгнення, санкції будуть швидкими і болючими. Попри відоме різне ставлення Вашингтона та Берліна до російського газогону «Північний потік-2», по завершенні зустрічі Байден запевнив, якщо російські танки чи вояки перетнуть український кордон, «Північного потоку-2» більше не існуватиме. Натомість Олаф Шольц ще раз дав зрозуміти, летальної зброї Німеччина Україні не дасть. Напруженість біля українських кордонів зберігається. Очільники Франції та Німеччини хочуть умиротворити Кремль. Чого чекати цього тижня від мінських і нормандських переговорів? Яка оперативна інформація навколо наших рубежів? На всі ці питання шукали відповідь напередодні у студії програми «Свобода слова». За дискусію стежив Василь Саф'янюк. Україна готова дати відсіч у разі повномасштабного вторгнення, запевняє міністр оборони. Олексій Резніков також повідомив, що станом на сьогодні Росія не сформувала ударного угрупування, яке могло б здійснити великий наступ. Усі наші розвідки постійно взаємодіють з іноземними партнерами і мають реальну оперативну інформацію. Нині Росія зосередила навколо наших кордонів майже 140 тисяч військових. Це загальна кількість разом із морськими та повітряними силами з тимчасово окупованими територіями. Резніков закликав зберігати спокій і запевнив, наша армія готова до всіх ймовірних сценаріїв. Нині активно тренуються і усі підрозділи МВС, а також і формуються сили територіальної оборони. Міністр повідомив і про масові навчання наших військ. Це Рівне, Ковель, Овруч, Широкий Лан, Олешківські Піски, Чугуїв, Чернігів, Суми, Одеса. І це тільки полігони. А крім ще окремі майданчики, окремі
місця, де в тому числі будуть якраз з 10 по 20 лютого відбуватися навчання українських збройних сил з застосуванням і байрактарів українських, і джавелінів українських, і НЛАВ. Україна вдячна всім партнерам за військову та дипломатичну допомогу. А нинішнє перетворення Києва на центр міжнародної політики – вдала стратегія нашого зовнішньополітичного відомства. Очільник МЗС нагадав, що ще в грудні запрошував своїх колег з країн-партнерів приїжджати в Україну саме у січні-лютому. Більшість із них також відвідують і зону ООС. За словами Дмитра Кулеби, присутність перших осіб Євросоюзу та США – це ще й запорука, що Росія не почне повномасштабне вторгнення. Прокоментував міністр і нещодавні перемовини російського та китайського президентів. Каже, загрози для України поки не бачить. В частині НАТО це була саме ініціатива Російської Федерації, просто щоб ще трохи підвищити ставки, підвищити градус тиску. Але давайте не забувати, що у Китаю є свої інтереси в Україні, торговельні інтереси. І ми не бачимо підстав зараз вважати, що Китай якимось чином буде сприяти російській агресії проти України. Вже сьогодні і завтра мають відновитися перемовини тристоронньої контактної групи. Один із керівників української делегації Андрій Костін наголосив, наші позиції незмінні. На Донбасі Росія має повністю припинити вогонь, відвести війська та допустити міжнародних спостерігачів і представників Червоного Хреста на поки не підконтрольну територію ОРДЛО. І лише після безпекових домовленостей можна говорити про політичні. Так вот, только после того, как эти условия будут выполнены, только после этого украинский парламент сможет работать над законами, направленными на политическое регулирование. Вне угроз, вне какого-то шантажа, а с пониманием того, что есть, что мирный процесс продвигается. В условиях обеспечення безпеки і виконуються гуманітарні условия. Лідер партії «Українська стратегія» Гройсмана Володимир Гройсман закликав усі політичні сили до єдності. На його думку, саме спільні і злагоджені дії влади і опозиції допоможуть нам подолати ті виклики, які стоять перед державою. Колишній прем'єр-міністр вважає, що парламентським силам необхідно терміново сформувати уряд національної згуртованості. Що робить суспільство? Записується в територіальну оборону. Люди сьогодні в Україні об'єднані. Що роблять військові? Військові стоять на передовій, вони захищають свою країну, вони розуміють, що перед ними стоїть ворог, і вони готові дати йому відсіч. Але вони точно не знають, що в них відбувається в тилу. В тилу йдуть чвари і взаємопоборювання, і знищення. Василь Цефянюк, Факти, ICTV. Командування Сил територіальної оборони України запустило власний інформаційний ресурс. На ньому зібрані відповіді на запитання, що найчастіше виникають в українців, котрі хочуть долучитись до територіальної оборони. Які документи необхідно зібрати для вступу до тероборони, які обов'язки у цих підрозділів, як проходить вишкіл, чи є страхування. Інформаційний ресурс також містить нормативно-правові документи військ територіальної оборони, новини і актуальні інтерв'ю. Ковід не відступає. За минулу добу в Україні медики зафіксували понад 34 тисячі інфікованих на коронавірус. 255 людей, на жаль, не змогли перемогти хворобу. Найбільше нових хворих на Одещині. Там за добу виявили майже 4 тисячі уражених недугою. Висока захворюваність також у Львівській області та Києві. Понад 2 тисячі інфікованих. Такі самі показники і на Харківщині. В обласному центрі за тиждень виявили понад 9300 нових заражень. Це рекорд за весь час пандемії. Водночас втричі знизився рівень госпіталізації у порівнянні з осінньою хвилею. Нині це 30-50 пацієнтів на добу. Міські раді це пов'язують з тим, що понад половина містян вже зробили щеплення. Це на сьогоднішній день дало дуже велику нагрузку на наші поліклініки, на перший рівень, на роботу сімейних лікарів. Багата кількість людей на лікарняних. Але поки що наші поліклініки держать цей удар, приймають людей стільки, скільки треба. Велике будівництво дісталося не всіх доріг країни. Частина міжнародної траси М-19, що з'єднує Волинь і Рівненщину, розбита вщент. Її мали ремонтувати ще торік, однак тендер так і не провели. Шлях вкритий вибоїнами, асфальт подекуди відсутній. Чи вдасться повністю оновити дорогу, яку капітально не лагодили років 10, дізнавалась Катерина Курбанова. Міжнародна траса М-19 з Волині до Буковини. Цією ділянкою у Рівненській області щодня проїжджає кілька тисяч машин, та вона тепер схожа на місячний пейзаж. Важко повірити, що ця дорога – частина міжнародної траси. Машини ледве маневрують поміж глибоких вибоїн, виїжджаючи просто на зустрічну.
Щойно закінчується Волинь, для водіїв починаються веселі гірки. Ями глибокі та стрімкі, наче хтось вигриз асфальт. Найгірша ситуація в селі Новоукраїнка. Тут покриття майже немає. Водії розбивають ходову, ріжуть колеса, хоча ледве повзуть. Бачите, що тут робиться? Проїхати не можна. Велике будівництво. Отак будують. Так їздимо, що підв'язки вставляємо тут. Вбиває повністю машину. Втрачаєш час, мир в серці. І гроші. Діска погнути, лопнути колесо, все, що хочемо статися. Біда й людям, які живуть уздовж траси. Від таких маневрів узбіччями навіть пройти страшно, щоб ніхто не збив. Пан Анатолій уже й не пригадає, коли цю дорогу ремонтували. Ями час від часу підсипають, та це давно не рятує. Щодня вони стають тільки глибшими. Не дорога, а Бог його знає, що. Тому що в жалюгідному стані великий потік транспорту йде день і ніч без зупину. Взятися за цей відрізок шляху дорожники мали ще торік за програмою великого будівництва. Частину відремонтували, а сюди так і не дійшли. От і все, по дорозі. Асфальт закінчився. У службі автомобільних доріг визнаються, найгірший шлях та їхньої провини, мовляв, немає. Не впоралися проєктанти. А без цього знайти того, хто буде капітально ремонтувати трасу, неможливо. Під це були навіть і гроші в постановах Кабінету міністрів, але не маючи очікуваної вартості проєктно-кошторисної документації, на жаль, ми цього зробити не змогли. Зараз цей об'єкт стоїть на особистому контролі прем'єр-міністра України. Та навіть якщо спроєктувати великий ремонт на цій трасі вдасться, за роботу візьмуться не раніше літа. А доти водії далі стрибатимуть ямами, небезпечно оминаючи величезні вибоїни, адже іншого шляху тут немає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Вірогідність повномасштабного нападу Росії на Україну призвела до дефіциту певних товарів. Паніки немає, ажіотажу в магазинах теж, але деякі речі українці таки стали купувати частіше. Серед них – каністри для бензину. Попит зріс на 300% та ціни підскочили. Очевидно, кожен, хто має автомобіль, хоче мати й додаткові літри бензину. Про всяк випадок, розповідає Артем Голуб. Раніше бензинові каністри можна було побачити переважно у багажниках водіїв, які їдуть у далекі подорожі. Однак останніми тижнями ємностями для пального почали запасатися дедалі більше українців. Ось наша нещодавно придбана каністрочка. Ця бензинова каністра на 5 літрів у Марини з'явилась нещодавно. Каже, вона невелика, але про всяк випадок має бути під рукою. Непогана ідея, нехай буде на всяк випадок, завжди в машині 5 літрів бензину. Мало ли що. Нам 5 літрів вистачить на 70 кілометрів, запас ходу буде в нас. Ця каністра металева, вони популярні серед покупців і значно витриваліші за пластмасові, яких також повно на ринку. Проте їх купують менше, бо на АЗС не розливають пальне у пластмасову тару. Адже каністра зроблена з неякісного пластику, здатна накопичувати статичний заряд, тож бензин може спалахнути. Хай там як, попит зростає на всі види каністр. На одному з відомих онлайн-сервісів для вибору товарів порахували, що у січні підскочили продажі багатьох товарів, які можуть знадобитися в екстремальній ситуації. Українці найчастіше цікавились аптечками. Популярність цієї категорії зросла на 105%. Купують також рації. Їх пошуки зросли на 235%. Змітають з полиць і туристичні фільтри для води – плюс 290%. Але найактуальніший товар нині – саме бензинові каністри. Їхня популярність стрибнула аж на 300%. Звісно, зросла і ціна. Пластикова каністра 200-300 гривень, так? Півроку назад вона була, наприклад, 200 гривень, зараз стало 250. Була 250, стало 300. Сталева була, ось я там дивився, одна каністра 800 гривень, стало 900. Тобто зростання 50, 100, 200 гривень в залежності від каністри. До речі, зараз я кажу про великі каністри, це 10-20 літрів. У супермаркетах ціна вища. Подекуди за 20-літрову ємність просять майже 1500. Та все ж продавці пов'язують здорожчання не тільки з ажіотажем, скільки з коливанням валют. Адже практично всі каністри Україна купує за кордоном. Власного великого виробника тари для пального у нас нема. Тому на ринку бачимо каністри з Польщі, країн Балтії, Великобританії та, звісно, Китаю. Є українські бренди. Тобто компанії, які зареєстровані в Україні, але вони замовляють виробництво в Китаї. Попри значний попит, магазини заспокоюють дефіциту, принаймні цього товару найближчим часом на ринку точно не передбачається. Артем Голуб, Євген Тур, Факти, ICTV.
Гривня продовжує повертати позиції. Національний банк зміцнив офіційний курс на 15 копійок, встановивши на рівні 28 гривень за 1 долар. А за євро доведеться викласти 32 гривні 7 копійок. Національна валюта потроху зростає вже другий тиждень. Гривні вдається відновлюватись після початку загострення навколо можливого російського вторгнення в Україну. Для втримання стабільної гривні Національний банк був змушений витратити з резерву майже 1,5 мільярда доларів. Трудові мігранти торік переказали в Україну рекордну суму. Так, за 2021 заробітчани вислали додому 15 мільярдів доларів, повідомляють у Нацбанку. Тобто виходить, що вони чи не найбільші інвестори країни. Максимальна кількість переказів надійшла з Польщі. Звідти українці відправили понад 4 мільярди. На другій сходинці опинились Сполучені Штати, трохи більше мільярда доларів. До трійки увійшла також Великобританія. Звідти українці переказали 800 мільйонів. Рекордні 3 мільярди гривень цього року державний бюджет дасть на програму «Велика реставрація». І це добре, адже багато архітектурних шедеврів можна врятувати. Головне, щоб ці гроші не потрапили до рук нефахових людей. А таке може статись, бо в країні дефіцит професійних реставраторів. Країна мало уваги звертала на відновлення історичної спадщини, тому професіоналів сьогодні одиниці. Багато експертів поїхало за кордон, а ті, що залишились, часто сидять без роботи, як наслідок – без практики. Чи вдасться ефективно освоїти мільярд? Дізнавалася Олена Астахова. Реставрація будинку – це не отинкувати цементом з фарбою, а насамперед історична довідка і лабораторний аналіз цегли. Під мікроскопом виконуємо лабораторні дослідження і виявляємо, якою ж вона була – чи пофарбована, чи у відкритій кладці, чи тонована. Аліса Святина – авторка вражаючої реставрації жіночої торговельної школи імені Пелагеї Терещенко, нині педагогічний університет Грінченка. Під шарами тиньку виявили київську жовто-зеленкувату цеглу, і вона докорінно змінила вигляд будівлі. Да, у нас тут є сколи, якісь там зазубрені, вибоїни. Ось цей дух історії і обличчя нашого Києва. Ось він має бути такий. Оце сторіччя. От тут сама цінність. Нинішній унікальний вигляд – 8 місяців роботи в три зміни, очищення і шліфування цегли, укріплення швів і навіть підбір кольору замазки. Доводили до досконалості кожен гіпсовий кронштейн з орнаментом. Реставрація, ще коли людина пройшла, воно не кинулося у очі, що воно якесь перероблене, а воно кинуло, що воно дуже гарне. В Аліси дві будівельні освіти – досвід праці в Укрреставрації. Вважає свій фах благородним і любить свою роботу. Занедбаних палаців і садиб в Україні безліч, а ось реставраторів – обмаль. Львівська політехніка щороку випускає майже 20 спеціалістів, один семестр у Польщі. Але дуже часто в Україні до реставрації потрапляють випадкові люди. Наші випускники, маючи відповідну освіту, вони не мають роботи, тому що сертифіката не потрібно архітектора-реставратора. Проєктувати реставраційні роботи може будь-хто. Прикладів нефахової реставрації і у Києві повно. Це і консерваторія, і інші старі будівлі. Гроші на велику реставрацію держава дає, а результат – підробка, тріщини, руйнація. Натомість милують око відреставровані приміщення політехніки. Важливо дослідити історію об'єкта, зрозуміти задум автора і те, що можна усунути, а що розкрити. Це місце було повністю зруйноване. Тут доводилося відтворювати карниз. Перших трьох студенток-реставраторок цього року випустить Львівський коледж декоративного мистецтва імені Труша. За програмою обміну місяць студенти вдосконалюються у Німеччині. Останнім часом почала дуже розвиватися у Львові вся ця реставрація. Це можуть бути як і фасадні скульптури, так і маленькі прикладні скульптури. Реставрація пам'яток в Україні лише починає розвиватись. Брати Гуріни займаються відновленням. Антон – будинком колишнього губернського земства у Дніпрі. Місяці кропіткої праці, внутрішні зали, величезні дерев'яні двері, тендітна ліпнина на стелі. Майже все було не раз пофарбовано і замазано. Всі зайві шари треба було акуратно зняти. Ці об'єкти, вони більш насичені деталями, життю. Данило відроджував мозаїчний декор 60-річної давнини на столичному автовокзалі. Очистка укріплення, відновлення втрачених елементів – нині відвідувачі милуються. Потроху приходить розуміння того, що збереження будь-якої культурної спадщини, взагалі будь-якої, тобто будь-якого періоду, це важливо в першу чергу для розуміння історії, для кращої самоідентифікації. Цього року на реставрацію держава виділить рекордні 3 мільярди гривень. Головне, щоб не потрапили вони до рук випадкових людей. Олена Астахова, Христина Венгелюскайте, Оксана Рудко, Факти ICTV. Де готують найкращих айтішників світу і головні спортивні новини після огляду преси продовжимо. Трохи пошкодили.
штормити найближчого місяця може вітчизняний паливний ринок, оскільки Білорусь заборонила залізничний транзит литовських нафтопродуктів в Україну. На думку експертів, це не критично, бо в нас великі запаси пального і жодного дефіциту немає. Водночас випадання Литви як багаторічного гравця на ринку не мине безслідно. Докладніше читайте на сайті газети «Факти». Кімнату променевої терапії відкрили у протипухлинному центрі в Хмельницькому. Онкохворим тепер не доведеться їхати до інших областей чи за кордон. Старе обладнання замінили на сучасний лінійний прискорювач, завдяки якому терапію проходитимуть 1500 пацієнтів щороку. В Україні подібних апаратів лише 20, з них у державних лікарнях 7. Докладніше на сайті газети КП в Україні. Переміг рак, повернувся у великий спорт та виграв золото на Олімпійських іграх. Канадський сноубордист пройшов 12 курсів хіміотерапії, довго відновлювався і врешті тріумфував. Спортсмен зізнався, боротьба з хворобою зробила його сильнішим психологічно та фізично. І він це довів у першому ж фіналі на зимовій Олімпіаді. Неймовірну історію перемоги читайте на сайті факти.com.ua. Ольга Кацімон, Факти СІТВ. Розвиток новітніх технологій неможливий без участі українців. На сьогодні наші айтішники дуже затребувані у світі, пишуть програми для NASA, Google, японського автопрому. Але очевидно, що в майбутньому досягнень буде ще більше, адже зараз багато молоді бачать себе саме у цій галузі, хочуть опановувати та створювати проекти, програми, які будуть на користь людству. Найкращих спеціалістів, і це визнано у світі, готують у кампусі Харківської політехніки. Тут навчають фахівців зі штучного інтелекту, віртуальної реальності, розробників програмного забезпечення, розповідає Тетяна Дуцяк. Сучасний простір, потужні комп'ютери, їх тут на 5 мільйонів гривень. За ними створюють програми найрозумніші юнаки та дівчата країни. Це не IT-компанія, а студентський кампус Харківської політехніки, де готують майбутніх програмістів. Цей кампус – така собі лабораторія по підготовці айтішників. Сюди увійшли кращі з найкращих студентів, а за його випускниками полюють менеджери провідних компаній світу. Кампус визнано одним з найкращих у світі на міжнародному конкурсі QS Wharton Reimagine Education Awards 2021. Він увійшов до десятки найпотужніших освітніх проєктів з понад 1300. Харківська політехніка була єдиним представником з України. У нас є три життя, тобто як тільки ми збираємо синю пілюлю або попадаємо в матрицю, то життя знімається. Цю комп'ютерну гру третєкурсник створив за кілька днів. Це був етап відбору до кампусу, який тривав 4 тижні. Нині хлопець у лідерах, реалізував з десяток проєктів, зробив мобільний додаток, фотошоп, календар. У нас є своя система, яка нас перевіряє, і перевіряє вона дуже безжалісно, я би сказав. Тобто вона просматриває наш код і за самую мелку ошибку, там, допустим, где-то что-то не поставили или пропустили, то вона нас перечеркивает і говорить, щоб ми перездавали. Хлопець є випускником звичайної сільської школи, понад усе любив математику, а нині його запросили на практику в провідну IT-компанію. Створювати глобальні проєкти можна тільки в команді, каже студент. Цього також вчать у кампусі. Разом з сусідом по парті написали програму, завдяки якій будь-хто може зробити міні-мультик. Тут ми можемо поставити оленей, додаємо туман, зміняємо яркість. Нас ізначально вчили працювати в команді, нас привчали до так званого peer-to-peer, щоб друг другу ми допомагали. А ще тут вчать підприємницької діяльності, комунікацій, досвідом діляться айтішники-профі. Програма розрахована на 4 роки. Починаючи з 3-го курсу, кожна компанія майже слідкує за навчанням того студента, якого вони запросили, який дав згоду. І формується індивідуальна освітня траєкторія, яка дає можливість підготувати його саме для роботи в цій фірмі. Та головне, аби випускники залишились працювати в Україні. Саме для них держава запроваджує низьку податкову систему, такий собі офшор для IT-компаній, таким чином стимулюючи реєстрацію IT-бізнесу в Україні. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. Найгірші з найгірших в Америці назвали номінантів щорічної сатиричної кінопремії «Золота малина». Найбільше відзначили актора Брюса Вілліса. Його гра одразу у 8 фільмах була визнана найгіршою в стрічках 2021 року. Під нього створили навіть окрему номінацію. Відзначили картину «Діана мюзикл». Вона претендує на 9 нагород. У 5 номінаціях опинилася «Карен і жінка у вікні». У 4 – комедія «Космічний джем. Нове покоління». Окрім Брюса Вілліса, у номінацію «Найгірша акторська гра» також потрапили Джеред Лето, Меган Фокс та Бен Аффлек. Переможців «Золотої малини» оголосять 26 березня, за день до того, як стануть відомі претенденти на «Оскар».